Це тобі. Повна опіка. З відвідуваннями. Я не забираю його з того життя. Як ваші справи? Вже краще. А стосунки із сином? Я це владнаю, ясно? Ліх! Ти нічого не можеш владнати! Все добре. Ліки, які ви приймаєте, вони й допомагають? А вже ж, так. Без паніки. Я Клер. Я Лізі. Що це за дівчинка в рожевій сукні? Сестра Джеремі. У якій школі вона вчиться? Школа Дентон. Ти Клер, так? Привіт. Привіт. Отже, ти в пошуку? Якщо трапиться щось підходяще, заберти завтра Томаса. У тебе плани? Нічого такого. Давно ви тут живете? 10 років. Допоможіть! Тримаю! Чіпляйся! Вона мила. Давно ви дружите? Ми ледь знайомі. Наші діти грають у футбол. Тобі не здається, що ми схожі? Я можу забрати їх на вихідних. Я на вихідних із татом. 7 років тому я втратила доньку. Чому ти мені це кажеш? Щоразу, як я бачу Лолу, я переконуюся, що вона моя донька. Лізі була засуджена майже на рік. Немає закону проти божевілля. Вона переслідує нашу родину. Лола! Я злякалася, мама. Це зробить мене з розуму! Не чіпай мою родину. Вбий мене, інакше я не зупинюся!